щоб замість них призначили тих, хто дасть абсолютно незаконні команди проти Майдану. Правильно? Вони повинні контролювати ситуацію там і нехай роблять чесну офіцерську свою справу там. Коли буде тут стояти 300 тисяч два тижні і вночі мінімум 100 тисяч, армія вся перейде на сторону народу. І міліція вся буде з народом. Тому що наші вимоги абсолютно справедливі і конституційні. Я постійно з людьми, і дехто каже, отака є проблема, така є проблема. Я думаю, що ми вже всі зрозуміли, про слово «проблема» треба забути. Такого слова не існує в природі. Замініть кожен слово «проблема» іншим словом «завдання». Коли сприймається це як завдання, ну, наприклад, немає дров, можна плакатися скільки завгодно. Завдання ставиться – знайти дрова. Тоді ми знайдемо. Купимо, нарубаємо паркани, дерева, що завгодно, обігріємось. Тому не треба створювати проблеми. Кожний бачить завдання, підставляє плечі і вирішує його. Я хочу подякувати тим підприємцям, які також невидимі. Але вони на Майдані, їхні люди на Майдані, їхні гроші працюють на Майдан. Тут кілька дивізій постійно. Це не просто забезпечити тепло, електрику, харчування, звук, сцену, охорону і багато чого іншого. Це люди, яких дістали олігархи, які монополізували економіку. І вони хочуть чесної економіки, і вони з нами. Це дуже добре. Я дякую від вас усіх цим підприємцям. Вони заслужили цього доброго слова. Тому що кожен з них ризикує. Якби Майдан не вдався і пішов додому, то ті підприємці, які ставили машини, автобуси, забезпечили геть усе, пішли під прес податкової міліції і всього іншого. Ми можемо це допустити? Ні. Ми можемо допустити, щоб залишилися за ґратами ті наші учасники Майдану, яких заарештували? Ні. Можемо залишити на свободі тих офіцерів Беркута, які віддавали злочинні накази? Ні. Можемо залишити на посаді міністра внутрішніх справ Захарченка, який, допустивши його підлеглий, били наших дітей? Ні. І останнє, нагадую, чого зібрався Майдан. Він зібрався після того, як уряд Азарова прийняв абсолютно протилежне рішення тому, що робилося протягом кількох років. І сказав, ми в Європу не підемо, ми ще подумаємо, ми ще виб'ємо з них 160 мільярдів євро, щоб розпилити, а потім ще подумаємо, підемо чи ні. Тому цей уряд гідний того, щоб працювати? Ні. Ось наші вимоги, і ми їх досягнемо. Слава Україні! Дякуємо. До речі, щодо тих ймовірних провокаторів, які там на Городецьку, ми зараз направимо і попросимо представників справжньої партії «Удар», щоб вони перевірили, що там за перевдягнуті клоуни, і так, я думаю, дуже швидко все вирішиться. Дякуємо. Шановні друзі, перед тим, як ми будемо грітися нашою музикою, гарною, повстанською. Невеличке звернення у нас від депутата кількох скликань Юрія Кармазіна. Друже, давай так, задіюсь першим натопленням. У нас дуже проблема зараз. Доброго вечора, славні побратими, славна українська громада. Ми з вами сьогодні отримали невеличку перемогу. Вчора була перемога, хоча були і три поразки, але головне те, що народ об'єднав. Народ об'єднався. Я дякую двом людям, яких тут немає, яких тут не дуже люблять. Я дякую Путіну за те, що він робить нас, усвідомлює, що ми маємо бути сильним народом, що ми маємо згадати, що в 30-му році нас було 81 мільйон 195 тисяч без території 7 областей України, які приєдналися пізніше. Тобто нас було понад 90 мільйонів. Я дякую йому і в жадібності, олігархи в жадібності, за те, що ми знали і знаємо, що наші поклади вистачить ще наших сьогодні і газу, і нафти.
що ми можемо бути енергозаощадливими. Я дякую Віктору Януковичу за те, що він зміг об'єднати всю Україну. Я дякую їм за це. Але на цьому все, що ми дякуємо. Бо вони ввели зараз надзвичайний стан без введення цього стану. Вони нібито за права людей, і в той же час ці люди з закритими станціями метрополітена, з закритими перекритими дорогами. І в той же час за кошти цих людей, за наші бюджет, даються зараз вказівки. І сьогодні о 12 годині дня отримана вказівка на залізницях. Отримані вказівки в облдержадміністраціях виділяти сюди ешелони з півдня і сходу. Вони планують звести сюди півсотні-сотні ешелонів. Вдумайтесь! Я звертаюсь до керівництва, поки що керівництва держави. Віктор Федорович, схаменіться. Що ви робите? Для чого ви доколюєте країну? І так уже легітимність уряду ноль, його немає. Є злочинний, кривавий уряд. А зараз уряду нема. Легітимності президента також нема. Вимоги людей сьогодні повернути до старої конституції. Вимоги до того, щоб взагалі не має бути такої посади, як президент, якщо він несе такі загрози суспільству. Нас чекає Європа. Нас чекають ще зараз. І дали час для того, щоб це зробити, ми приїдали. Тому, шановні друзі, ми маємо бути разом. Ми є разом. Я хочу вам сказати, що так, як нас єднає Руслана, так на свідках хто єднає. Так, як нас єднає святі отці в молитві, також нема кому об'єднати. Тому щира їм подяка і низький уклін. Дякуємо їм! Дякуємо! Дякуємо! Шановна українська громада, одна хвилина дали вірші невідомого зовсім автора. Він боїться, щоб назвали. Рівно в 4 години, наче фашисти колись били дітей на Майдані. Встань, Україна, і борись! Рівно в 4 години ми пробудились від сну. Звірі-карателі і банда нам об'явили війну. Рівно в 4 години перша кров пролилась. Проти бандитської влади народна війна почалась. Рівно в 4 години ранок кривавий підняв горду сталін Україну. Кожен долав на рівно в 4 години пробудились. Дуже скривали нам. Геть з України бандитів! Тюрми народу катам! Чудовий вірш, правда? Бандитської влади, народна війна. І наступний молесик. Піднімайся з коліна Україну. Горду стали плечі широке розправи. Зараз, а зараз там просто затримка йде. Послухай, як мене зараз чути? Піднімайся на бій, Україно. Чур за майбутнє. Я зараз з тобою розмовляю по телефону. Чудово попереду прапор підніме. Вірте, брат. Вже партія. Піднімайся з коліна Україну людей. Зараз, а зараз там просто затримка йде. Послухай, як мене зараз чути? Так нормально мене чути, так. Які почнуть щось робити, штовхатися, можливо, провокувати, щоб наші самооборонні організації різко починали з ними вступати в якісь там конфлікти. Тому